Своїх випускників село Октябрське, як дорогих гостей, зустрічала хлібом сіллю на порозі будинку культури. Саме тут відбулася урочиста педагогічна нарада, присвячена випускному. Офіційна церемонія розпочалася з параду випускників і вручення атестатів. Цей випуск в Октябрьській школі ювілейний, 30-й. І не дивлячись на те, що в цьому році немає медалістів, педагоги пишаються своїми учнями. Випускники цього року, ну, дуже такі дружні хлопці, дуже активні хлопці. В общем, большущі достижения в спорті. Вот. Займають призові місця не тільки у нас на рівні району, але навіть на рівні області. Серед почесних гостей свята – голови Октябрської і Новоторецької сільських рад, керівники господарств, які, окрім привітань і побажань, подарували випускникам солодощі і фрукти. Життя є життя, в житті буває всякого, і доброго, і хорошого, і злети, і падіння. Головне, щоб ви залишалися гравіми. Щоб ви знайшли себе у своєму житті, то, о чому ви мрієте, щоб воно збулося, щоб вони, ви не загубилися. Весь вечір зі сцени лунали привітання і слова подяки на адресу батьків і вчителів, які впродовж 11 років навчали і піклувалися про майбутнє дітей. В житті Ольги Строган, класного керівника сьогоднішніх випускників, перше прощання зі своїми учнями, тому особливо пам'ятне і трохи сумне. Ти завжди пам'ятний і завжди замечательний. Перші діти, так як перші ласточки, яких випускаєш і всю життя слідиш за ними і наблюдаєш, як проходить їх судьба, як складається. Потім зустрічаєш і радуєшся всьому, чому досягають в житті. Вже завтра вчорашні школярі почнуть доросле життя, але останні свята дитинства не забудуть ніколи. Вже йдемо в дорослу життя, тому вже все, дитинство закінчилось, школа, ну, дуже жалко, в общем, що уходимо. Буду скучати за школою, за учителями. Учителя багато чого вложили в мене, хорошого, душу всю. Я вірю, що у мене все вийде, і все буде добре.